От коли ми говоримо про повернення Донбасу, треба чітко розуміти, з чим ми туди повертаємося. З ким і з чим? З відсутньою стратегією в державі в цілому? З інфляцією? З двократним падінням курсу національної валюти за останні два роки? З 136-м чи 138-м місцем у рейтингу корупції і корупціонерів? З 2100 справами на колишнього прем'єра, який розгулює і навіть претендує на посаду голови Національного банку, з політичною корупцією у Верховній Раді України і з новою коаліцією, яка за гроші буде голосувати за ті чи інші абсолютно антинародні про МВФівські законопроекти і ідеї? Чим? Справа не в тому, що там немає кабельної мережі. Не справа не в тому, що є в нас там чи немає вишок. Який контент? Про що там говорити? Наприклад, я не слухаю швейцарського телебачення чи радіо, не читаю швейцарських газет, але я знаю, що там краще живуть, бо там є вища мінімальна зарплатня, є вища мінімальна пенсія і є безпека в країні. Нам треба цих показників тут добиватися, а вихід тут тільки один – тотальне перезавантаження влади. Ми не вирішимо дипломатичним чи будь-яким інформаційним шляхом кризу на Донбасі. Ми не зшиємо країну. А стосовно вашої позиції з приводу окупована, не окупована територія, закон, слухайте, треба одну правду сказати. Ми перед виборами у Верховну Раду України. Перед виборами. І сьогодні Самопоміч і інші політичні сили почали перетворюватися на партію регіонів. Поділити країну навпіл. Одні годують інших, інші годують інших. Хто кого більше годує? Почалась та сама дешева технологія, яка призвела до війни в країні. До війни, яка призвела до розбрату, яка призвела до поділу. А нам потрібна консолідуюча, єдина, потужна стратегія індустріалізації країни.